Нещодавно громадська організація Асоціація саперів України оприлюднила дані щодо загальної площі потенційно небезпечної території України, яка може містити вибухонебезпечні предмети як наслідок широкомасштабної агресії з боку РФ. Так станом на сьогодні, потреба в гуманітарному розмінуванні, зокрема у нетехнічному обстеженні, вже становить щонайменше 82 дві тисячі п'ятсот кілометрів квадратних України, беручи до уваги практичний досвід гуманітарного розмінування на Донбасі за минулі роки. Можна стверджувати, що станом на сьогодні РФ вже завдало збитків України у сфері протимінної діяльності на суму близько 250 мільярдів доларів. США. Щонайменше саме ця сума буде потрібна Україні для гуманітарного розмінування всіх наших земель, в тому числі і тимчасово окупованих. Цю суму можна сміливо додати до загального підрахунку збитків України внаслідок руйнування російсько-окупаційними військами інфраструктури країни та інших об'єктів. Впевнені, що ми швидко все відбудуємо та відновимо. Все буде Україна.